Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми з вами зробимо розпаковку ось цього пакуночка. Це подарунок, який люб'язно надіслала мені пані Катерина з каналу «Ювелірні вироби з історією». Посилання на цей канал я прикріплю в описі. Ви знаєте, мені дуже приємно, але я дуже-дуже здивована, тому що це абсолютно незнайома людина. Ну, скоріш за все, вона побачила якесь моє відео, написала мені в приватні повідомлення, що в неї є гудзик, і вона, ну, або декілька, і вона хоче мені їх подарувати. Я маю сказати, що я завжди почуваюся в таких випадках ніяково. Ну, тобто, я запропонувала їй купити в неї гудзик, тому що дійсно один гудзик мене зацікавив. Але ж вона відмовилась. Ще, ну, тобто, я не знаю, що там ще, тому що мова ще була про одну маленьку брошечку. От, пані Катю. Я заздалегідь вам дуже-дуже вдячна. Мені приємно. Ви знаєте, нещодавно на одному з каналів я почула вислів однієї жінки, яка сказала: так, ніби незручно приймати подарунки, але якщо я відмовлюсь, людина образиться. Каже, я не хочу ображати людину. Ну, тобто, людина ж також хоче зробити приємність. І ми робимо приємність цій людині, приймаючи подарунки. Тож, будемо добрі, щедрі один до одного. Йдуть свята. Давайте робити один одному подарунки. Давайте подивимось. Ось такий пакуночок. Так, я хвилююсь. Я завжди в таких випадках хвилююсь, бо мені незручно. Ось, дивіться, який мішечок. Так, я вже бачу, що приїхало багато подарунків. Так. Ох, пані Катю. Ну, давайте вже. Я так хвилююсь, що не знаю, за що і взятись. Ну, ви вже, мабуть, помітили, що давайте все повиймаємо вже, а потім будемо розглядати. Ви вже, мабуть, помітили, що моя колекція виходить трішки на інший рівень. В плані, що мене зацікавили гудзики вже не тільки сюжетні. Так, давайте так все покладемо, потім будемо розглядати. Ось. Катюша, я вам дуже-дуже вдячна. Мені приємно, чесне слово. Мені приємно за те, що незнайома людина вирішила зробити мені подарунок. Дивіться, який гудзик, ось цей гудзик. Я знаю, що ці кристали називають колір кон'ячні. Дивіться, яка краса. Давайте будемо по одному розглядати. Так, і чайничок. Люб'язно Катюша прислала. Я від чайничків млію просто.
Дивіться, я думаю, що це доволі старенький гудзик, бо тут каміння, бачите, так, тут він в дуже гарному стані, амальгама зберіглась, але камінчики, вони завальцовані. Катюша займається вінтажною біжутерією з американських сайтів. От. Я вже стала її фанаткою. Я не писала коментарі, тому що іноді просто хочеться тихенько подивитись, полюбуватись на прикраси. Так, я цікавлюсь гудзиками, але ж брошки – це для мене щось похідне від гудзиків. Дивіться, яка краса. Який великий, який гарний, старовинний гудзик. Дивіться. Ручна робота. І от метал, бачите, такий краснуватий, схожий на мідний. От. У мене просто нема слів. Я в захваті. Так, подивимось ще ось такий гудзик. Він литий. Ви бачите, також великий. Ну, бачите ж так, спереду, ну, брошка, брошка, от. Але це гудзик. От. Бачите? І от чомусь в прикрасах мене більш приваблюють гудзики, а не, ну, це також біжутерія свого роду. Також відкриті кристали з амальгамою, ми бачимо. Дуже гарний. Я вам дуже-дуже вдячна, Катюша. Так, ось малесенький гудзичок також. Кристаликами. Бачите, такий маленький отвір. От що я помітила, чим старіший гудзик, тим менші в них отвори. От. Такий малесенький, такий гарний. Цей легенький. А це такий важенький. А от уявіть, це перший, а далі йшли ось такі менші гудзики. Гарно ж, правда? Краса. Так, ну і нарешті подивимось. Чайничок. Це брошечка. Я не знаю чого. Я так млію від цих чайничків, він ніби маленький гудзичок. Я забула дістати мій гудзик. Я, мабуть, зараз зупиню відео і дістану гудзичок, який в мене є з самоваром. Він, мені здається, дуже-дуже пасує до цього чайничка. Так, ну що, я дістала. Ось хочу нагадати, яка в мене брошечка вже є з чайничком і чашечкою. Дивіться, як ця брошечка пасує до оцього мого гудзика. І ось у мене ще є такий гудзичок з чайничком також. Краса. Як мені подобається. Просто краса. Ой.
Щось я хвилююсь, і в мене аж руки дрижать. Я не знаю, я така людина. Мені все одно не дуже зручно. Тож, пані Катю, я вам дуже-дуже вдячна. Мені дуже-дуже приємно, і ви не уявляєте моє задоволення від того, що я отримала такі гарні, такі цікаві для мене подарунки. Бажаю процвітання вашому каналу. Бажаю вам всього найкращого. Залишаюсь вашою підписницею. А всім моїм глядачам кажу, ой, ну що ж воно все так падає? Заходьте ще на мій канал. Робіть подарунки один одному. На все добре.